Ласкаво просимо на зустріч чудового з прекрасним, як ми колись казали. Маю надію, вам сподобається концерт. І ну, це для нас чудова можливість ще вперше за рік може зібратися, зіграти якусь лампову акустику. Зорян Безкоровайний – засновник тернопільського рок-гурту «Nameless», але вже понад рік служить у лавах Збройних сил України. Незвично в 51 рік вперше побувати в армії, відкрити для себе там якісь нові речі, яких я ніколи не міг уявити собі і не міг уявити, що я в них буду брати участь. І от раптом хоп, і це все сталося. Ну так, тепер живу і тепер я частина великого організму, який захищає нашу батьківщину. Пишаюся тим, що я музикант і що принаймні ті люди, які були нашими колегами, ми з ними співпрацювали, вони теж правильно поставились до того, що відбувається зараз, до війни, і теж долучилися до лав і нині захищають батьківщину. Рок-гурт існує 31 рік, каже Зорян Безкоровайний. За його словами, перед початком повномасштабного російського вторгнення записали вініловий альбом та збиралися провести тур Україною. Війна, безумовно, це все переривала, і зараз все це існує в якомусь підвішеному стані. Десь ми зустрічаємося з тих, хто може зустрітися. Інші люди служать. Зустрітися зараз чи писати музику не так просто, особливо, якщо служиш. У гурті чоловік грає разом із своєю дружиною Світланою. Вона вокалістка. Дуже хороша пісня, одна з улюблених пісень мого командира. Акушерка посміхнулась мамі, пані сина народили ви. Погляд хижий дупав мультиками, точно народився для війни. В більшості випадків, звичайно, Зорян, так як він з самого початку був гітаристом, а я тільки була вокалісткою гурту. Але вже протягом того, як ми займаємося досить довго, то я ще навчилася на деяких інструментах грати, тому деколи можу теж поприймати участь із музою, як то кажуть, подружитися. Під час своєї першої відпустки у Тернополі військовослужбовець разом із іншими гуртами зіграв концерт. Видно, що якби класно не втрачається, тобто руки не забули, і хоч може не так чітко і добре, але просто приємно вернутися до старого фаху, тобто стати знову музикантом. І що приємно в професії музиканта, як і в професії солдата, що вона захоплює повністю. Тобто, поки ти граєш, ти не думаєш про бої, про війну, про смерть. Це класно. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.